У школах Кропивницького перевіряють концентрацію радону. Для цього фахівці використовують спеціальні радонові детектори. Їх у тимчасове користування освітянам надали розробники із Дніпропетровщини. Як працює устаткування та що робитимуть із зібраними даними, дізнавався Володимир Іванченко. Майже 4,5 тисячі. Стільки жителів Кіровоградщини в 2019 році дізналися, що хворі на рак. У Кропивницькому онкологічний показник у половину вищий, ніж в інших регіонах України. Причина у специфічному географічному розташуванні. В окремих районах міста концентрація радону під землею перевищує норму. Тим не менш, на цих територіях продовжують працювати школи та дитячі садочки. При цьому в останній рівень радону там вимірювали ще 3 роки тому. Перевищувало, допустим, несколько раз. Если до 50 допустимо, то 600 было бы реально Медокубильске. Некоторые школы. 600 было, 300, 400, 200, то есть перевищення есть. Аби отримати свіжі дані, в міському управлінні освіти ініціювали пілотний проєкт. Протягом 3 місяців у школах та дитсадках перевірятимуть рівень радіації. Загалом планують охопити до 30 навчальних закладів. Це дасть більше, скоріше отримувати ось такі дані і потім на літній період планувати заходи для того, щоб, ну, по-перше, щоб знати ситуацію, яка, да, і якщо ті дані не відповідають нашим санітарним регламентам, тобто вживати комплекс заходів для того, щоб рівень радону був допустимий. 2 прилади для моніторингу концентрації радону освітянам безкоштовно надали в оренду розробники з Жовтих Вод. Устаткування в навчальних закладах встановлюватимуть по черзі. Збір даних триватиме тиждень. За словами розробників, таку апаратуру широко застосовують у країнах ЄС, зокрема в Словаччині та Німеччині. Прилади високоточні та прості в використанні. Состоїть непосредственно із радіометра радону. Модема, передающего данные по сети сотовой связи, и датчика GPS, который показывает местоположение данного поста и фактически дату и время проведения. Зібрана інформація зберігатиметься в базі даних. На її основі мають намір створити радонову мапу закладів освіти. Відповідно до рівня небезпеки, школи та дитсадки позначатимуть маркерами. Зелений там менше 50, наприклад, бекерелів на метр кубічний, від 50 до 150 – жовтий, і більше 150 – це червоний. Тобто, де буде червоний такий колір на цій мапі, то там необхідно робити екстрені, скажімо так, антирадонові заходи, або вентиляція, або там укріплення фундаментів і так далі. Для всіх користувачів дані будуть відкритими. Отриману інформацію планують використати під час розробки обласної комплексної програми протирадонових заходів. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».